Добрий день. Добрий день. Можна бабуці Ора? Ви любите щось більш солодке? Не дуже. Можу вам запропонувати Cherry Bomb. Ну, давайте. А кислі любите? Так. А які тоді вам кульки? З кислих є ананасові та вишневі. Давайте вже. Добре. Ваш bubble tea. У вас буде картою чи готівкою? Карти. Все успішно. Гарного дня.